Краса врятує світ. Матко, скільки разів за життя я чула ту фразу, впевнена, ви також. Але яка краса? Що таке краса взагалі? Як ми визначаємо, хто красивий? Here I come. А хто, ну так собі? Мені було не зовсім зрозуміло, саме тому я вирішила звернутися до інтернету, аби вирішити якось це питання. Аби зрозуміти для себе, які ж існують стандарти стосовно красивих чоловіків та жінок, я вирішила просто загуглити і, в принципі, не здивувалась. Гуглила я все англійською, бо коли робила це українською, то мені вибивалися якісь російські ресурси, а мені таке нафіг не здалось. My English is so perfect. Отже, канонічно красивими, на думку авторів статей в інтернеті, є переважно стрункі жінки з пухенькими губами, ідеально гладенькою шкірою, з вираженими вилицями, акуратними мініатюрними носиками тощо. Стосовно чоловіків, тут ситуація також не сильно відрізняється. Красивими вважаються м'язисті з кількома кубиками преси парубки, з гострими підборіддями, вираженими вилицями, із бородою або легкою щетиною, бо ж куди без цього всього. І наскільки бачу, то Роберт Паттінсон прям найяскравіший хедлайнер цих всіх стандартів. Excuse me? І на кінець, чисто заради жарту, я вирішила подивитися, яких ж красивих жінок та чоловіків згенерує мені штучний інтелект, і тут ситуація теж не сильно відрізняється, тому просто насолоджуйтесь. Oh my God! Взагалі мені стало дуже цікаво, як ми дійшли до таких стандартів краси, адже протягом тисячоліть ставлення до жіночих і чоловічих тіл дуже кардинально змінювалось. Відтак, стародавня Греція ідеалізувала людську форму, підкреслюючи баланс, гармонію та пропорції. Для жінок ідеал краси уособлювала давньогрецька богиня Афродіта, яка, о боже, мала складки на тілі, і це направду вважалося красивим. Для чоловіків тих часів еталоном був м'язистий та атлетичний Аполлон. Але тут треба було вміти не перестаратися з вправами і нарощенням м'язів, бо супернакачені чоловіки були вже поза цими межами того, що вважалося красивим. Між іншим, я принесла вам на блюдечку дуже цікавий факт, якого ви точно не просили, але я тут якраз для того, щоб його вам розповісти. Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Словом, якщо ви коли-небудь задумались, чому чоловічі геніталії, чоловічі пеніси на стародавніх грецьких фігурах є трошки менші, ніж звичайні, то на це є причина. Oh my! Адже в стародавній Греції вважалося, що чоловіки з великими геніталіями є варварами, дурнуватими, вульгарними і так далі. А ось чоловіки з меншими геніталіями вважалися майстрами стриманості, скромності і розсудливості. Як бачите, протягом всієї історії людства люди якось не можуть відмахатися від розмірів пенісів і думають, які ж вони мають насправді бути. Типові люди. І як бачите, small dick energy bullying все-таки в стародавній Греції дуже так добре процвітав. Але повернемося до теми насущної, а саме до краси. Зокрема, у середньовіччі дуже модною була блідуватість та худорлявість. Якби того зараз діду глянув на тих жінок, він би точно сказав, що як так, на сонечку не сидять, ніць не їдять, з тим треба щось точно робити. А ось, наприклад, в епоху Відродження жіночі стандарти краси зміщуються трішки у бік. І надмірна худорлявість вже не є такою бажаною, тож округлі стегна та великі груди заходять у чад. Бліда шкіра не втрачає своєї популярності, але у комплекті з нею ще йде світле волосся та високе чоло, яке вважалось вершиною жіночої краси. Вікторіанській епосі 19 століття акцент знову зміщується на худорлявість, стрункість. Жінки просто скаженіють і починають масово носити корсети, аби їхня талія була суперходенькою, через що вони дуже часто просто задихаються в цих корсетах, бо вони супер перев'язані, не знаю що. Також такий обов'язковий атрибут, як бліда шкіра, як в жінок, так і в чоловіків, був просто must-have-ом, і досягався він завдяки розмальовуванню обличчя свинцем. Не суперкласний спосіб, якщо таки не хочуть заробити отруєння і відкинути копита. Насправді таких крінжових практик було дуже багато. До прикладу, в стародавньому Китаї маленькі ступні жінок вважалися мега красивими, всі хотіли, саме тому дівчаткам з раннього дитинства перев'язували туго ноги, зав'язували їх, вони носили супер
маленьке, некомфортне взуття, їхня нога деформувалася, вони в кінцевому результаті не могли ходити. На фотографіях, коли вони оце от знімалися це взуття, це виглядало просто жахливо, але ось що треба бути красивими знову ж таки. Якщо коротко, там жесть. А ось, до прикладу, в Японії символом аристократії були чорні зуби. Так, ви все правильно почули. Дуже зручно, щоб ховати карієс, різні камені і різні болячки, я так вважаю. Люди розмальовували свої зуби у чорний колір різними небезпечними хімічними сполуками, які могли викликати алергічну реакцію і болі, але що ж, знову ж таки, не зробиш заради краси. Читаючи про всі ці мега дивні б'юті-практики, я реально була в шоці, мені хотілося покрутити пальцем на колоскроні, але тоді це було нормалізовано, всі так робили, і хто знає, можливо, через 100 років наші нащадки теж будуть дивитися на нас з презирством, бо ми там робили якісь уколи краси в губи, збільшували груди, робили якісь ліпосакції і так далі, і так далі. Боже, які кончені! 20-те століття було прям дуже багате на різні зміни, бо післявоєнний час, розвиток технологій, поширення фемінізму нарешті дозволили жінкам носити зручний одяг, і багато дивних б'юті-процедур просто втратили свою актуальність. Але очікування стосовно тіл нікуди не ділись і змінювались ледь не кожних 10 років. На початку 2000-х з приходом популярності сімейства Кардашян у моду увійшли великі груди та сідниці і одночасно пласкесенький живіт. Хоч сучасні стандарти краси і стали більш різноманітними, і ми нарешті вчимося цієї поваги до інших тіл, але подекуди ідеально заретушовані та відфотошоплені фото інстаблогерів продовжують так чи інакше натякати на те, що до повного прийняття себе нам ще ого-го як далеко. Тому я вирішила запитати вашу думку у своїй спільноті YouTube стосовно того, як саме соціальні мережі та стандарти краси вплинули на ваше сприйняття себе, і насправді отримала дуже багато відвертих і щирих відповідей, за що я вам дуже сильно дякую. Загалом за коментарями я помітила тенденцію, що у середньому до 30 років як чоловіки, так і жінки припиняють гнатися за цими ефемерними канонами та врешті приймають свою зовнішність та тіло. Але насправді зупинитися детально я хочу саме на цьому коментарі, адже проблематика відретушованих фотографій і відфотошоплених тіл є реально дуже сильно серйозною, оскільки в людей формуються якісь недосяжні стандарти і очікування стосовно свого тіла і тіл інших людей. Через це люди дуже часто викривлено і доволі нетверезо сприймають навколишню дійсність і починають змінювати і латати в собі все, що тільки можна, стають подібними на інших та втрачають свою індивідуальність і дуже багато комплексують. Насправді мене як жінку реально турбують якісь ці занадто високі очікування стосовно моєї зовнішності і зовнішності інших жінок, які не знати, хто саме сформулював, чи то чоловіки, чи то самі жінки, чи то компанії, які на цьому непогано заробляють. Признавайтеся, хто з вас? Насправді, якщо подивитися на цю шалену цифру у 100 мільярдів доларів, то відповідь стає доволі очевидною. Адже багатьом компаніям банально вигідно затуркати нас до такої ручки і нав'язати цілу купу непотрібних б'юті-процедур чи засобів. Як показує статистика, сфера чоловічої б'юті-індустрії також зростає, і чоловіки, схоже, перестають використовувати господарське мило на всі випадки життя. Я знаю, що це стереотип, ви можете посміятися, ха-ха-ха, дуже смішний жарт, правда, Оляна? Ось, і можливо, колись маркетинг дійде до такого, що також змусить чоловіків брити їхні ніжки, і з часом ми будемо бачити їхні гладесенькі ніжечки в шортиках, і це буде прекрасно. Правда, жінки? Ставте подобайки, якщо так. Як то кажуть, і вашим, і нашим. Але повернемося до цих очікувань стосовно жінок, бо за канонами ти повинна бути худенькою і, як я розумію, не перевищувати якийсь ліміт по кілограмах. Тобто, якщо ти важиш понад 60, то це вже якийсь кінець. Про це люди взагалі мовчу і байдуже, що це фізіологічна норма для жінок і є вторинною статевою ознакою. В тебе має бути ідеальна шкіра з рівним тоном, без жодного прищика, без жодного висипання. В тебе має бути лак на нігтях, бо якщо його немає, то це виявляється, що ти наче не слідкуєш за своїми нігтями, ти не охайна. Так що в тебе має бути ідеально гладеньке тіло, без жодної волосинки на ньому. Ось так. Ну от реально, от такі стандарти краси.
До таких стандартів дуже часто вдаються публічні люди, які, так би мовити, диктують повістку сьогодення, але насправді я все частіше у Тіктоці, Інстаграмі і інших соціальних мережах зустрічаю прекрасних жінок, які можуть не вписуватись у ці загальноприйняті параметри, які взагалі не потрібні, але за рахунок своєї любові до себе і впевненості є неймовірно шикарними. І, матінко, наскільки я кайфую від жінок, які адекватно сприймають своє старіння і для яких зморшки та сиве волосся не є якоюсь мега проблемою, бо, як виявилось, з віком чоловіки настоюються як хороше вино, а ось жінкам постійно потрібно щось фіксити, аби завжди виглядати вічно молодими 18-річними панянками. Для чого це? Незрозуміло. Звісно, до чоловіків також існує свій ряд вимог. Я ж дивлюся зі своєї жіночої перспективи, не знаю про ваші проблеми, тому готова їх послухати в коментарях, тому і запросила запрошеного гостя Олександра Кіншова з каналу «Альтернативне», щоб він нам висловив, так би мовити, альтернативну позицію. Питання вимог до чоловічої краси досить таки специфічне. Чому? Тому що переважно з того, що я знаю, з того, що мені відомо і мені казали дівчата, у них часто смак зав'язаний на біологічні особливості. Ну, тобто їм або подобається щось в хлопцях, або ні. Але є певна кількість характеристик, які все-таки оцінюються як хороші. Наприклад, зріст. Незважаючи на те, що для багатьох людей це не є чимось критичним, але серед всіх інших рівних умов, все-таки хлопці, які вище, вони виграють. No! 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 Але знову ж таки, це біологічна особливість, і хлопці не можуть вирости, якщо вони вже низькі, і така вже ситуація. Тому, на жаль, універсальної відповіді я не надам. Але це не значить, що нам легко, це значить, що нам непонятно. І якщо ви умовно захочете підкотити до дівчини, якось підготувавшись заздалегідь, то не вгадати буде набагато простіше, ніж вгадати. Не працює це. Досліджуючи всю цю тему, мені реально стало цікаво, як якісь певні конфігурації рис, кольорів та форми стають для нас красивими, і як наш мозок вибирає, хто красивий, а хто, ну так собі, не дуже. Ні для кого не секрет, що кожна людина має своє суб'єктивне сприйняття краси, але на додачу цей вплив формується на основі факторів, які мають значення для загального виживання. Останні роки науковці дуже активно вивчають феномен краси, і, як виявилось, на нашу привабливість впливають кілька факторів, зокрема симетричність, гормони, а також генетична різноманітність. Симетричні риси обличчя чи симетричне тіло часто асоціюються з хорошим здоров'ям, генетичною придатністю та репродуктивним потенціалом. Як наслідок, наш мозок еволюціонував таким чином, що симетричні риси вважаються більш привабливими, оскільки вони є ознакою генетичної якості та стабільності розвитку. Детальніше про всю цю симетричність ви зможете послухати у відео Ілони з каналу «Пітітко». Вона там все дуже класно розклала по полочках, тому рекомендую. Багато людей вважають привабливими представників змішаних рас, тоді як привабливість осіб з чистокровних родин, скажімо так, є набагато меншою. Це все пов'язано еволюційно, адже особи з генетичним різноманіттям мають більший спектр корисних ознак, а також є більш адаптивними до різних умов. Ну і куди без гормонів? У чоловіків та жінок ці гормони, які роблять їх красивими для протилежної статі, є різними. Зокрема, у чоловіків це тестостерон, а у жінок – естроген. На хлопський розум ці гормони роблять наше обличчя більш привабливим для наших партнерів і сигналізують про те, що ми ось готові до потенційного розмноження. Дуже цікаво те, що коли ми дивимося на красиві обличчя, наш мозок активно на це реагує, незалежно від того, що саме ми робимо, і, до речі, ми навіть отримуємо від цього задоволення. До прикладу, в одному експерименті групу людей попросили вказати, чи зображено на двох знімках одне і те саме обличчя, хоч їх завдання було спрямоване на встановлення особи, а не на оцінку цієї краси. Привабливі обличчя все одно викликали активність нейронів зорової кори. Це свідчило про те, що мозок автоматично реагує на красу незалежно від свідомості. Але у краси, як і в принципі всього, є і зворотній бік медалі, адже, можливо, ви помічали, що до красивих людей ми ставимося якось більш поблажливо, красиві люди отримують роботи, красиві люди є більш розумнішими, успішними, що там ще там може прилічити. А ось до, наприклад, некрасивих за нашими якимись суб'єктивними критеріями або загальновизнаними критеріями, ми ставимося якось упереджено, ці люди нам здаються в апріорі менш розумнішими і так далі, і так далі. До речі,
міркуючи над цим питанням, я зрозуміла, що такі упередження у великій мірі підкріплюються з дитинства різними мультфільмами чи казками. Бо якщо ви помітили, головні персонажі зазвичай зображуються мега красивими, з хорошим набором якостей, вони розумні, працьовиті, добрі, не знаю, що там ще. Ось, а наприклад, антигерої завжди зображуються якось карикатурно і гіперболізовано жахливо, і в них є повний набір негативних якостей, і все це виглядає супер якось неприкольно. Але нам всім потрібно відкинути оці упередження у бік і сприймати людей за їхніми внутрішніми якостями, за їхніми діями, і відкинути ці зовнішні якісь фактори, адже дуже часто люди банально не можуть змінити свою зовнішність. Так, ви почули все правильно. А я у свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Взагалі дякую, що ви дивитеся мої відео. Знімаю перед вами свого невидимого капелюха. Не забувайте донатити на ЗСУ, ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі, бо в процесі я задавала дуже багато питань, ви от можете зараз на них повідповідати в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, а ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро, бажано через тиждень, а в ідеальних умовах наступного тижня. Ось, і всіх обіймаю, бережіть себе, па-па!